Ти коли-небудь чув, як говорить лелека? Цей птах майже не має голосу, але його мову не сплутаєш ні з ким. Це звук весни, любові й дому. Звук дзьоба, а не голосу. У цьому відео ти дізнаєшся, чому лелеки не співають, а клекочуть, і що вони цим кажуть. Хто такий лелека і чому він мовчазний? Лелека білий – символ щастя й дому в багатьох культурах. Але, на відміну від інших птахів, він не співає. У нього слабо розвинені голосові зв'язки, тому замість співу лише неголосне шипіння або посвист у молодих. То як же він спілкується? Лелека використовує дзьоб як музичний інструмент. Він клекоче. Що таке клекіт? Це швидке клацання дзьобом. Звучить як щось на кшталт кле-кле-кле-кле. Або навіть тра-та-та. Це дуже гучно. Іноді клекіт чути за півкілометра. Під час клекоту лелека відкидає голову назад, створює резонанс у горлі, клацає обома половинками дзьоба, як кастаньєтами. Це не просто звук, це емоція, це мова без слів. Коли і навіщо лелека клекоче? Лелека використовує клекіт у різних ситуаціях. Повернення до гнізда – клекоче, вітаючи партнера, залицяння під час шлюбного періоду. Тривога або небезпека – швидкий і різкий клекіт. Молоді птахи майже не клекочуть, але шиплять або пискують. Кожен звук – це сигнал, це як мова жестів, тільки дзьобом. Цікаві факти про клекіт. Лелечий клекіт – один із найгучніших механічних звуків у природі. У фольклорі лелека – вісник весни. У деяких країнах кажуть, що клекоче значить благословення приніс. Вчені вивчають інтонації клекоту як форму комунікації. Лелека мовчить, але його дзьоб говорить. Клекіт – це любов, захист, зв'язок, що сильніший за голос. Якщо ти почув цей звук, значить весна вже прийшла. Не забудь поставити лайк, підписатися і поділитися цим відео з тими, хто любить природу.